Ніяка хімія нічого такого не дасть, як сапа і руки. Ганна Гаврищук з села Ординці Теофіпольської тергромади на землі, розповіла, працює з дитинства. Пів п'ятого встаємо, або в п'ять, щоб хоч на березі місце зайняти, корову припнути. Та й таке є життя. А потім скоренько поїли, приготовили, та й на город засапиш, щоб привезти все у порядок, щоб не в бур'янах було. На 80% у господині все впорядковано. На грядках достигають помідори, буяє зелень і рясніють кабачки. Капусту вже повирізувана, вон вже голубки, скільки вирізаних, огірки вже й квасили. Городину вирощує з власної розсади. Ми не купляємо на розсаднику, сіємо капусту, вон капуста виглядає. То домашня ми не купляємо. І так само помідори ми не купляли, ще по сусідах пороздавали. Роботи, каже Ганна Гаврищук, вистачає. От зараз доспіне ячмінь, треба ж його змолотити, треба зерно положити, треба солому ту потікувати для корів на зиму зібрати. От люцерка вже третій раз будемо косити. Не бракує, додає, і ділянок, які треба обробити. І ще в полі маємо бураки. І тут ще бураки за цим деревами. У нас ще один такий город там. І ще в полі маємо землю. Показує, як вродила цибуля. Ця я ж навісні саджана. Ця навісні, а та, що зимувати вже на горі, на горищі. Тут та дуже велика, а ця така середня. Земля, каже жінка, не пустує і після збору врожаю. Вибрали тут цибулю, а посіяли кукурузу. А тут вибрали часник, посіяли теж кукурузу, щоб не благувала земля, а виросте от ще до осені, та й ще корови будемо дувати. На відпочинок, говорить, часу немає. Як ляжеш відпочивати, як треба довести до пиття. На щоденну працю Ганна Гаврищук не жаліється. Найбільше, розповіла, їй болить за сина, який зараз на фронті. То слів нема. Ви не можете приставити. Коли воїн повернеться додому, каже мати, зготують його улюблені страви з усього домашнього. Все любить, і борщ любить, пироги домашні, коржики, таке все він любить. І клубніки любив перше, ну а зараз ще помідори любить, то вони ще не дозріли. Ну ми думаємо, що він от з дня на день таке прийде додому, щоб віддихнути хоч. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.